Сьогодні рідне місто Мукачево проводжало в останню путь загиблого на війні захисника Руслана Янчевського. У храмі Успіння Богородиці відбувся чин похорону та прощання з полеглим захисником. Сьогодні ми маємо в нашому храмі черговий похорон нашого захисника, нашого воїна. Ми бачимо, що і доля його навіть після його загибелі, вона є складна, тому що розпізнавання тіла майже було більше 2 років. Але незалежно цей воїн, інший воїн, всі воїни, вони для нас є герої, вони є великі люди, і ми стараємося їм віддати ту шану, яку належить їм, як нашим таким найкращим людям нашого українського народу. Солдат Янчевський Руслан Володимирович народився 1980 року та проживав у місті над Латорицею. Був працьовитим, чесним та справжнім українцем. Спочатку повномасштабної війни поповнив лави ЗСУ та служив у військовій частині А-70-13. Солдат трагічно загинув 14 вересня 2022 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Сьогодні героя з честю поховали. Я його виховувала як мужчину. Что младших обижать нельзя, слабых обижать нельзя. Чтобы он любил свою родину, чтобы он гордился своей родиной. Он проводил свою девушку за границу и пошел в Мукачевский военкомат, ушел добровольцем. Шла я, писала во все организации, и через 1,5 года я нашла своего сына. Это было трудно, очень трудно. Это было... психически и психологически, но я никогда не думала, что мне придется хоронить собственного сына. Провести героя в останню дорогу прийшли близькі та всі ті, хто знав Руслана. Пан Джеф, француз, висловлює співчуття рідним захисника. Я прийшов, аби віддати шану цьому полеглому воїну. Мені дуже шкода, тому сьогодні підтримую пані Людмилу. Я розповім про ці страшні події у себе вдома у Франції. Ця нація справді героїчна, повна бравих хлопців, і це сумно, що треба боротися і втрачати людей, аби не втратити свою країну. Пам'ять – найголовніше, що є в серцях українців. Про подвиги наших військових, що щодня зі зброєю в руках відстоюють незалежність батьківщини та тих бійців, що роблять це вже з неба. Я пишаюся їм, горжусь всіми ребятами, які грудью своєю захищають нашу родину, всіми бійцями, які в окопах, які просто приймають участь в захисті нашої родини. Всім погибшим ребятам низький поклон. Ми пам'ятаємо кожного мужнього військового, що стояли на захисті суверенітету України. Вічна слава героям.